Переймаючись своїми повсякденними клопотами і проблемами, ми не завжди помічаємо, що поряд з нами живуть люди, яким набагато гірше, ніж нам самим. Мова йде про незрячих. Будь-яка інвалідність – то вже горе, а люди із вадами зору позбавлені найважливішої можливості пізнавати навколишній світ. Бачите. Перехід через вулицю Валенберга дозволено. Перехід через вулицю Валенберга завершується. Забороняється перехід через вулицю Валенберга. Жодне з українських міст, навіть Київ, не є пристосований для комфортного життя незрячих людей. Але цю тему вкрай рідко піднімають у суспільстві. Це замкнене коло. Що гірше обладнане місто, тим менше незрячих на вулицях. Чим рідше їх бачать, тим менш суттєвою вважають проблему. Але давайте все по порядку. Ми не звертаємо увагу на дрібниці, які нас оточують, вони ж їх відчувають. Ті речі, які ми звикли робити чи не щодня, для цих людей серйозне випробування. Будні цих обділених долею людей рідко бувають святковими, бо вони мають багато проблем. Візьмімо хоча б придбання продуктів. Людина із слабким зором або взагалі, яка не бачить, рідко може вибрати те, що їй потрібно. А їздити по місту в пошуках кращої ціни не є пріоритетним завданням. Найкраще продукти вибирати на ринку. Тут вибір більший і набагато просторіше. Продавці кажуть, обманути людину, яка має проблеми із зором, совість не дозволить. Якщо людина совісно, вона обслужить так, як має бути. І я не думаю, що хтось собі дозволить незрячу або неповноцінну людину обманювати. Тільки допомагати цій людині, тому що вона не сама собі виколола очі чи зробила собі таку ваду. І взагалі всім людинам, яких є вади, вони такі, як всі, без ноги, без руки, немає різниці. Тільки допомагати, я так рахую. Обманути? Ні, у нас такого не буває. Ні, ми манувати – це нехорошо. Вона збере жіночка яйця у відеречку, теж погано видить. Но ми їй вдаємо яйця нормально. Все, ми її обслуговуємо, кладемо у відеречку. Шикіть відеречку не закривається, прикриваємо целофаном. Вона має мати совість. Я не можу її усунути 9 яєць. Бо мене буде цілий день совість гризти ще. В Мукачеві проживають багато іноземців. Одного з них ми зустріли. Пан Мордехай приїхав до міста більше року тому з Брукліна. Каже, різниця між містами велика. Порівняти трудно, бо у нас такі лужи, і, як якщо ви можете показати, такі у нас нету. Пройшла дощ, все чистенько. Або як пойти там на вулицю Воз'єдніна, де люди пройдуть, і там ями на ями, прямо на тротуари. Ну, я думаю, що не дуже комфортно так ходити. Я себе вже представляю, як сліпий чоловік має ходити по такій дорозі. Як можуть люди заробляти собі на хліб? Та чи замислювались ви, як незрячі можуть працювати на підприємствах? Відповіді ми шукали в центрах зайнятості. Тут кажуть, незрячі виконують нескладну роботу. Це спосіб бути корисним суспільству і не відчувати себе для когось тягарем. На даний момент в центрі зайнятості людей із вадами зору не зверталися. Але це не звільняє службу зайнятості у випадку, якщо людина звернеться до центру зайнятості в пошуку роботи. І як нам зазначили, тут людей не ділять на категорії інвалідності. Дана стаття закону не розділяє людей, що вони являються чи проблеми з зором, чи проблеми з слухом, чи проблеми інших якогось опорно-рухового, чи інших якихось вад. Вони являються крутою категорією. В законі написано, що кожне підприємство має прийняти на роботу людину з обмеженими можливостями. Штатні чисельності найманих працівників від 8 до 25 людей на даному підприємстві зобов'язана працювати одна людина-інвалід. Є багато організацій, які опікуються незрячими. Головне з них – це УТОС. Ще рік тому тут практично не було ніякого виробництва. Обладнання майже не використовували. Тільки за 2015 рік було виготовлено та перероблено продукції на загальну суму 51 тисячу гривень, зазначає ТВО директора Мукачівського УВП УТОС. Зараз ця ситуація змінилась на краще. За 8 місяців тої діяльності спільно з колективом ми змогли освоїти 260 тисяч гривень обсяг випуску продукції. Ми змогли з 27 збільшити кількість працюючого персоналу до 42 людей. Ми змогли людей, які мають
першу групу позору, які не можуть працювати на станках, забезпечити роботою по зборці пластмасових виробів, по зборці дорожнього набору, по зборці одноразових наборів. Всі ці люди – одна велика сім'я. Крім роботи, у них тут є можливість спілкуватися між собою. Вони не замикаються в собі. Тобто йде такий більш виховний процес. Тобто, якщо людина зайнята чим-то, вона мислями відбивається від тої основної своєї проблеми, яка в неї є. Також в Утосі готуються до запуску нового цеху з виготовлення туалетного паперу. Ремонтують приміщення, щоб вже перенести обладнання. Тут є декілька видів виробництва. От, як бачите, своїми зусиллями замовили у електрозаводу «Арсенал» спеціальне обладнання для того, щоб створити додаткові робочі місця. Але Денис Дичук каже, немає достатньої кількості оборотних коштів, щоб запустити виробництво. І зараз ведуть переговори із підприємцями. Також тут виготовляють вироби із картону. Працює тут з десяток слабозорих. Я на цьому підприємстві працюю з 1975 року. Вже 42 роки. Ми тут, вся бригада, що у нас тут, всі працюють по 30-35, я 42, Василь Михайлович вже працює вже 47. Пан Іван каже, такі підприємства дуже потрібні для людей із вадами зору. Є люди, які бачать ще гірше, і у них коло спілкування обмежене. А тут своя атмосфера. Тут і общаються, і працюють, якусь копійку зароблять. До пенсії і то благо, там півтора-дві тисячі, хто як. То дуже для бюджету, дуже хороший доход. Також тут співпрацюють із львівським аеропортом та складають одноразовий чайний набір. Пані Анна не бачить взагалі, але каже, робота в колективі подобається. Проблема з доїздом на роботу. Ну, бо якщо б був біля під'їзд кращий до підприємства, того що досить далеко йти із. Нема сюди транспортного зв'язку. Є в нас трошки, в нас протікає дах, нам би якби допомогла або область, або місто, або ЦП УТОС, ми в нас будемо звертатися. Ще одна організація «Стимул» – це спілка талановитих інвалідів. Робимо різні концерти, робимо різні виставки, продажі робіт інвалідів і потім віддаємо ці гроші людям, які цього потребують, тому що навіть на матеріали у них немає змоги купити за невеличку пенсію. Ми звернулись також до Мукачівського районного управління соцзахисту. На обліку наразі знаходиться 7 осіб. Кажуть, забезпечують їх всім необхідним згідно із законом. Згідно постанови 321, гарантовано забезпечення тактильними палицями, забезпечення годинниками, плеєрами та засобами аудіозапису. В минулому році було забезпечено 8 осіб. Щоб отримати таку допомогу, незрячі повинні стати на облік, після чого управління обробляє заявку в електронному варіанті і вони отримують спецзасоби. Також дані громадяни, які мають інвалідність по зору, стають на чергу для отримання санаторно-курортних путівок. В прошлому році громадянам було видано 8 годинників, 2 плеєри. Окремо можуть отримувати пристрої для аудіозапису громадяни, які втратили зір. Та є проблеми, про які ми не знаємо. До прикладу, по місту незряча людина не може обрати для себе кращий шлях, адже не бачить багато перешкод. Одна з них – дерева, гілки яких низько нависають над тротуарами. Людина, яка бачить, може завчасно нахилитися, а сліпа – ні. Не пристосоване наше місто і для пересування незрячих у громадському транспорті, бо маршрутки не мають звукових повідомлень про зупинки. Але цю проблему має вирішити влада, зазначають в УТОСі. Щоб зрозуміти, як живеться незрячим, спробуйте заплющити очі і сходити так в магазин або ж по власних справах. Я впевнений, що це зможе зробити майже ніхто. Будьте обачними та не закривайте очі на проблеми незрячих.